Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету Національного банку України, яку він ввів 7 листопада 2007 року номіналом 5 гривень з біметалевих недорогоцінних сплавів. Маса монети 9,4 грама, діаметр 28 мм і тираж монети 50 тисяч штук. Монета присвячена українському народному музичному інструменту у формі дерев'яного циліндра, одна з основ якого обтягнута шкірою з прикріпленим до неї пучком волосся кінського хвоста. Від його посмикування утворюється звук, що нагадує ревіння бугая. Цей басовий інструмент використовується в народних ансамблях для створення гумористичного ефекту. Тож перейдемо до розгляду аверсу монети, без капсули. Зараз я відкрию. Так, аверс у нас отак буде. Так, зараз візьмемо гарний ракурс. Починається. Так, ну, мабуть, отак, що було освітлення. Розглядаємо аверс. На рельєфній поверхні аверсу символічно зображено звукові хвилі у вигляді символізованого рослинного барокового орнаменту. Розміщено стилізовані написи «Національний банк України» угорі, під яким ліворуч малий державний герб України. Рік карбування 2007 та номінал монети 5 гривень унизу та логотип монетного двору Національного банку України. На гурт ми бачимо секторальне рифлення. Перейдемо до розгляду реверсу монети. Так. Фокус. Так, значить, на реверсі монети зображено музичний інструмент, по колу бароковий орнамент і стилізований напис «Бугай». Бугай, бугаїло. Ось така, друзі, монета. Вона входить в серію «Народні музичні інструменти». Там ще є ліра, здається, цимбали, бандура. Ну, зараз не скажу я зараз, що туди що входить, бо немає електрики. Так, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.